Заборонена зброя і постійні бомбардування цивільних об'єктів. Окупанти не припиняють обстріли громад Дніпропетровщини. Найбільше вибухонебезпечних касетних елементів знаходять у Зеленодольській та Апостолівській громадах. Станом на липень 22 року на території Криворізького району було знищено вже близько 3,5 тисяч вибухонебезпечних елементів. Це включаючи і Криворіг, і Криворізький район. В основному це касетні елементи від таких систем залпового вогню, як Град, Смерч, Ураган, Торнадо С. Вони різного кольору, вони різні по масі вибухонебезпечного матеріалу, який в них знаходиться. Тому є відповідна процедура щодо знищення цих вибухонебезпечних елементів. Рятувальники оперативно знешкоджують вибухонебезпечні елементи. Однак, чи не щодня на територію Криворізького району прилітають нові касетні снаряди, які можуть здетонувати через тривалий час. З початку війни загинуло в Дніпропетровській області від обстрілів вже 30 осіб. І через контакт з вибухонебезпечними предметами, тобто після обстрілу люди виходили і брали до рук або підходили до вибухонебезпечних предметів, в нашій області таких 7 випадків. Одна з них – дитина загинула. Як показує практика, касетні елементи не завжди спрацьовують під час падіння. Є касетні елементи, які з сповільнювачем або мають систему самоліквідації. Тобто вони самоліквідуються через проміжок часу. Зазвичай це 48 годин, але в нас є випадки, коли тижнями, місяцями ці вибухонебезпечні предмети самоліквідатором знаходяться на відкритій території і самі не спрацьовують. Підходити, торкатися або навіть приносити підозрілі речі додому небезпечно, наполягають рятувальники. Якщо люди знайшли схожі на вибухонебезпечний предмет або незнайомий предмет, обов'язково треба зателефонувати до служби порятунку 101 або до поліції 102. Тільки фахівці можуть приїхати і ідентифікувати цей вибухонебезпечний предмет і вже потім визначитись з процедурою його знищення. З дітьми батьки повинні проводити роботу, пояснювати дітям, що ніякі вибухонебезпечні або схожі, незнайомі предмети, не можна до них наближатися. Краще позвати дорослих, покликати, показати це місце, і щоб дорослі зателефонували вже до служби 101 або 102, які приїдуть і заберуть або знищать цей вибухонебезпечний предмет. Ведення польових робіт сьогодні вимагають додаткової обережності. Також потрібно пам'ятати про міні-загородження, які були встановлені нашими військовими, для того, щоб ворог не пройшов на територію Дніпропетровської області. Будь-які земляні роботи на полях треба обов'язково узгоджувати з головами територіальних громад, щоб не трапилось лиха. У разі, якщо людина потрапила під обстріл, то необхідно негайно знайти складку місцини, це може бути овраг, яма, балка, сховатися, лягти до епіцентру вибуху ногами, прикривши голову обличчям донизу, прикрити вуха руками та відкрити рот, аби вибухова хвиля нанесла менші наслідки людини. На часі новий навчальний рік. Тож співробітники ДСНС спочатку літа розпочали перевірку підвальних приміщень навчальних закладів. За планом Міносвіти, навчальний процес розпочнеться лише в тих школах, де є власні облаштовані укриття або сховища неподалік. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.